Китайська космічна станція «Тяньгун-1» увійшла в атмосферу і розпалася над Тихим океаном. Більша її частина згоріла в атмосфері. Про уламки на місці падіння не повідомляють. Раніше фахівці побоювалися, що шматками станція може зачепити країни Південної Азії, Австралії, Близького Сходу і Південної Америки. «Тяньгун-1» пробула у космосі більше 6 років. За цей час прийняла 2 експедиції, а 2 роки тому зв'язок зі станцією було втрачено.